У третю неділю травня Україна щороку вшановує жертв політичних репресій. 2019 року цей день випав на 19 травня. Це важлива для України дата. Нагадаю, що більшовицький режим, спадкоємці якого є сьогоднішня кремлівська влада і особисто Путін, репресували мільйони українців. Так, лише під час великого терору 37-38 років в Україні засудили понад 197 тисяч осіб, з яких 122 тисячі було розстріляно. На Дніпропетровщині, до прикладу, були заарештовані десятки тисяч невинних громадян. Серед них репресували 25 викладачів Криворізького гірничорудного інституту та перших керівників «Криворіжсталь». Лише за один день, 25 березня 1938-го, засудили аж 7 криворізьких викладачів. Їх стратили через місяць, і так тривало кожен день. За сталінізму в Україні виселили 2 мільйони 880 тисяч розкуркулених селян та членів їхніх сімей. Депортували 200 тисяч представників кримсько-татарського народу, не рахуючи представників інших народів. Сотні тисяч людей закатованих і засуджених за участь в ОУН-УПА. Жахом стали місця масових поховань. Биківня під Києвом, Деміяльний флаз у Франківську, пісочний кар'єр під Полтавою, ярд монастирського саду в Житомирі, в'язниця Налонського у Львові, центральне коловище в Сумах, цвинтар на Підлісній у Вінниці, Соснівський парк у Черкасах та багато інших трагічних місць масових репресій українців. Ще були колективізація, голодомор, пересидення священнослужителів, вчених, митців. Безневинно постраждали мільйони людей. Хтось страждав за погляди, а хтось просто за те, що був українцем. У день пам'яті жертв політичних репресій Україна приспускає державні прапори. І всі політичні сили, які представлені в парламенті, 19 травня повинні вшанувати загиблих. Ми бачили, як новообраний президент Володимир Зеленський висловив свою повагу ветеранам Другої світової війни. Це хороший приклад національного єднання. Упевнені, він продовжить цю політику щодо історичної пам'яті. У день трауру, 19 травня, ми повинні схилити голову в скорботі і заявити, що ніколи не допустимо диктатури чи реваншу московської гегемонії. Разом з тим, вважаємо, що новий президент Володимир Зеленський повинен прийняти присягу голови держави в урочистій атмосфері. Для цього підійде і інший день.